Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Яна, і сьогодні я вам пропоную зв'язати ось таких маленьких цуценят. Вони в'яжуться без пришивних деталей, може бути однотонний животик, а може бути двокольоровий. Сьогодні будемо в'язати двокольорових. В'яжуться дуже швидко, і у вас з'являться ось такі маленькі цуцики. Для цього нам потрібна пряжа Himalaya Dolphin Baby двох кольорів, основного кольору і допоміжного кольору. Напівбавовняна пряжа білого та чорного кольору для оформлення обличчя. Голка для утяжки обличчя. Маркер, який я використовую завжди при в'язанні. Пара оченят 10 мм, оченята на безпечному кріпленні, та носик на безпечному кріпленні. Якщо немає, зможете вишити. Носик у нас 9 на десь 12. Так, 9 на 12 мм. Потрібні також ножиці, гачок номер 4 мм, номер 7 та запальничка. Для того, щоб запаяти очі, носик та хвостики наших ниточок. І, звичайно ж, наповнювач Holofiber. Ну що ж, приступимо. Почнемо з в'язання ніжок. Перший ряд 2 повітряні петлі допоміжним кольором. В другу петлю від гачка 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Другий рядочок 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Ось тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не дов'язуємо цей стовпчик до кінця, обрізаємо цю пряжу, беремо основного кольору пряжу. Закінчуємо цей стовпчик і пров'язуємо 2 рядочки по 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І ще один рядочок, 6 стовпчиків без накиду, тобто 3 та 4. Ховаємо хвостики всередину. Ніжки ми набивати не будемо. Один, 2, 3, 4, 5, 6. Закріплюємо ниточку і відрізаємо коротенький хвостик. Ось така ніжка у нас вийшла. Нам потрібно таких детальок 4 штуки. Тому 3 ніжки дов'язуєте самостійно, і я повертаюся до вас. 4 ніжки готові. Тепер почнемо в'язати животик. Животик я в'яжу так, як у цієї собачки. Приклад, тут допоміжний колір, буде ніби біленький животик. Якщо ви не хочете робити його іншого кольору, можете в'язати основним кольором з першого ряду. Я почну в'язати з біленького. Ці сюди. Перший ряд 2 повітряні петлі і в другу петлю від гачка 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8. Другий ряд, 8 прибавок. Перша. Ставимо маркер в першу петлю ряду. Друга прибавка. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома і восьма. Останню петлю ми не дов'язуємо, відрізаємо хвостик. Пряжа допоміжного кольору нам більше не потрібна. Беремо пряжу основного кольору і закінчуємо цей стовпчик пряжею основного кольору. Підтягніть хвостик. Вискочив. В наступному ряду будемо вв'язувати ніжки. Для цього нам потрібно захватити петлю ніжки і захватити петлю животика. І пров'язати стовпчик без накиду. І знову захватуємо ніжку і животик. І пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. І так точно робимо з третім стовпчиком. Захватуємо один стовпчик ніжки і стовпчик животика. Ось таким чином підтягнемо хвостики. Далі по животику пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. 1 і 2. І знову вв'язуємо ніжку. Петелька ніжки і петелька животика. Стовпчик без накиду. І ще 2. Тобто 3 стовпчика без накиду по ніжці разом з животиком. 2 і 3. Після другої ніжки, третю ніжку вв'язуємо зразу ж, не пров'язуючи по животику стовпчики. Тобто вони повинні бути одна біля одної, поруч. Знову по ніжці і по животику 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Далі по животику 2 стовпчики без накиду. І знову в'язуємо ніжку. По ніжці і по животику 3 стовпчики без накиду. 1, 2 і третій, останній. Так, оці всі хвостики підтягнули. Довгі хвостики можна відрізати. І запаяємо, для того, щоб вони нам не мішали. Ось таким чином.
Животик у нас вже готовий. Зараз будемо знову в'язати по тим петлям, які залишилися. В кожній ніжці по 3 петельки. Але тут є маленький нюанс. Зазвичай, щоб не було дирочки, потім не зшивати, я в самому майстер-класі це можна написати 3 стовпчики по нозі, 2 стовпчики без накиду по животику, знову 3 стовпчики по нозі, але тут будуть такі невеличкі отвори. Тому, щоб не було отворів, зазвичай я взагалі в будь-яких іграшках таке роблю і вам пропоную. Дивіться, я беру в першу петлю, захоплюю ниточку, петельку. Тут у нас 1, 2, 3, третя петля тут. І тут в першу петлю також витягаю петельку і пров'язую. Це в мене 1 стовпчик. Ставимо маркер. Далі по ніжці пров'язуємо лише по ніжці, по тим петлям, які в нас залишили. Ще 2 стовпчики без накиду. Але другий стовпчик я пров'язую разом. Тобто, оця ось петля, де ми третій стовпчик з животиком в'язали, я саме сюди вколюю гачок, дістаю, і в нас 3 петельки. Пров'язую їх разом. Таким чином у нас тут не буде отворів. 2 стовпчики по животику. І ось цей другий стовпчик закінчили. І далі пров'язуємо 3 стовпчики по ніжці. Тобто тут не потрібно робити такі маніпуляції, тут і так буде закритий отвір. Третій. І от третій стовпчик я вже пропоную пров'язати з третім стовпчиком тієї попереднього ряду разом, щоб не було отвору. Ось таким чином. У нас 3 петлі на гачку, пров'язуємо разом. В наступну ніжку 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. 2 стовпчики по животику. І тут дивимося, чи буде в нас отвір. Не буде. 3 стовпчики по ніжці. Випав маркер, але то не страшно. Так. І ось у нас вийшла така деталька. Дивіться, за рахунок цих маніпуляцій в нас ніде немає маленьких отворів таких між з'єднаннями. Тобто я цим методом користуюсь зазвичай і в інших іграшках. Навіть якщо це не написано в майстер-класі, і я бачу, що там залишається отвір, я просто таким чином його закриваю одразу, щоб потім нічого не зшивати. Наступний ряд 16 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. На цьому етапі зв'яжемо хвостик. Потрібно пров'язати одразу 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З другої петлі від гачка 5 з'єднувальних стовпчиків. 1, 2, 3, 4 і 5. Наш хвостик готовий.
Наступний ряд, 6-й, 2 убавки, 8 стовпчиків без накиду, 2 убавки. Перша убавка. Ставимо маркер. Друга убавка. 8 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і знову 2 убавки. Перша і друга. Наступний ряд, 7-й. 2 убавки, 1 стовпчик без накиду, 2 прибавки, 1 стовпчик без накиду, 2 убавки. Перша, друга убавка, це в нас тут. 2 убавки. Перша убавка. Друга убавка. Хвостик залишився перед в'язанням. Дивіться, обережно, не заховайте його. Далі 1 стовпчик без накиду, 2 прибавки. Перша, друга. 1 стовпчик без накиду і 2 убавки. Перша, і друга. Наступний ряд, 8-й. Убавка. Ставимо маркер. Два стовпчики без накиду. Три прибавки. Друга прибавка і третя. Один стовпчик без накиду і убавка. Далі починаємо в'язати голову. За передні напівпетлі 11 прибавок. Це в нас 9-й ряд. Тільки за передні напівпетлі. Перша прибавка. Поставимо маркер. Друга прибавка. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. Восьма. Дев'ята. Десята і 11. У нас в рядочку 22 петлі. Наступні 5 рядів з 10 по 14 нам потрібно пров'язати без змін по 22 стовпчика без накиду. Тобто зараз я починаю 10-й ряд, стовпчик без накиду в кожну петлю.
Так, вам потрібно пров'язати 5 рядочків. Давайте пров'язуємо 5 рядочків з 10 по 14, і я повертаюся до вас. Я пров'язала 5 рядочків з 10 по 14 по 22 стовпчики без накиду. На цьому етапі пропоную вставити очі та носик. Очі вставляємо між 12 та 13 рядом. Тобто у нас це 14, 13, 12. Ось так. Між очима 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. Зараз підправимо їх, мабуть, на один стовпчик. В цю сторону з'їдемо. Так. І носик у нас буде на один ряд нижче від очей. Ось так. Тепер закріпимо їх ззаду. Поправили. Запаяємо. І носик поправимо, щоб він рівненько стояв. І запаяємо його. Так. Не сильно туго набийте тіло песика. Ноги ми не набивали, ноги вони м'якенькі залишаються. Тіло також сильно туго не набивайте, щоб воно не було як барабан. Ось так. Наступний ряд 15, 11 убавок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 10 та 11. Наповніть голову, але також не дуже туго, тому що нам потрібно буде ще робити оформлення мордочки. Утяжку будемо робити. Останній ряд пров'яжіть 5 убавок, це в нас 16 ряд, 5 убавок та 1 стовпчик без накиду. Перша убавка, друга, третя, четверта, п'ята і на останню петелечку 1 стовпчик без накиду.
Відріжте, залиште невеличкий хвостик, щоб стягнути отвір. Закріпіть пряжу. І стягніть отвір. Я стягую за передні напівпетлі останнього ряду. Закріпіть. Нехай він побуде тут, ми потім його зв'яжемо, коли ушки вже зв'яжемо. Зараз нам потрібно зробити утяжку. Для цього ми беремо голку. Можна взяти з будь-якою пряжею, я беру з білою, немає значення. Виводимо від носика на 1, 2, на 3 ряди нижче. Вставляємо голку, захоплюємо голкою наповнювач всередині, щоб тут були щічки у нашого песика. Виводимо з зовнішньої сторони ока, вводимо голку у внутрішню сторону ока і десь на 1 стовпчик виводимо в тому ж ряду, куди вводили голку, тільки на 1 стовпчик поряд вивели голку. Затягніть. Знову вводимо голку, куди ми заводили в перший раз. Захоплюємо наповнювач в голові. Виводимо голку з зовнішньої сторони ока і вводимо у внутрішню. Виводимо сюди ж, куди заводили. Підтягніть. Носик поправити трішки можна. Зав'яжіть декілька разів на вузлик. Можете цю процедуру ще раз повторити для надійності. Зараз подивимось. Тримається добре. Давайте ще раз повторимо цю процедуру. Випала голка. Бачите, ми захопили холофайбер. Тут трішки менше вийшло, але виправимо. І у нас вийшли такі симпатичні щічки. Знову ще одне око залишилось. Підтягнули. Ще раз зав'язали декілька разів вузлик. Відріжте. Ой, вибачаюсь. І ці хвостики заховайте всередині голови. Ось така мордочка вийшла в нас. На цьому етапі ми зв'яжемо спочатку вуха, а потім уже будемо закінчувати оформлення мордочки. На 1 ряд вище від ока, тобто у нас око було прикріплене ось тут. Так, а де воно в нас? Ось тут було прикріплене око. Беремо на 1 ряд вище, хоча ні. Ви знаєте, тут потрібно якраз напроти ока. Тобто, дивіться, десь по центру голови, трошки ближче так, на 3 рядочках у нас буде знаходитись вухо. Тобто, дивіться, ось це перший рядочок, ось оце другий рядочок, ось оце третій рядочок. І тут буде макушка. Якраз так, напроти ока ми беремо, кріпимо ниточку, закріпили. В цю ж петлю, в цей же рядочок, 1 стовпчик з накидом. В наступний рядочок
один стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик в другу петлю від гачка, і в цей же рядочок ще один стовпчик з накидом. В наступний рядочок стовпчик з накидом і з'єднувальний стовпчик. Відрізаємо хвостик, підтягуємо. Ось так. Тепер дивіться, оці всі хвостики, в нас їх 2 хвостика від вуха. Виводимо в одну точку, щоб закріпити. І сюди ж можна вивести хвостик від голови. І всі 3 хвостики разом зв'язати. Відрізаємо. І ховаємо всередині голови. Ось так. Перше ушко готове. Тепер дивіться, аналогічно нам потрібно зв'язати і друге ушко. Тобто у нас буде третій ряд іти напроти ока. 1, 2, 3. Тобто нам потрібно з третього рядочка починати. Дивіться, маю надію, вам видно. Оце ось перший ряд, оце другий, оце третій. І ось отут десь, так, будемо кріпити ниточку. В'яжемо аналогічно, так же, як те вухо, тільки зверху вниз. Кріпимо ниточку. В цей же рядочок один стовпчик з накидом. В наступний рядочок стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі. В другу петлю від гачка з'єднувальний стовпчик. І в цей же рядочок ще один стовпчик з накидом. В наступний рядочок стовпчик з накидом і з'єднувальний стовпчик. Відрізаємо хвостики, підтягуємо. Так, вийшло. Виводимо хвостики в одну точку. Якби не цей носик, тому песик би був схожим навіть на котика. Якщо замість пластикового носика зробити вишитий, то буде справжній котик. Так, ховаємо хвостики всередину голови. Ось так. І нам потрібно оформити мордочку. Давайте я візьму білу пряжу довшу, бо цієї мені може не вистачити. Спочатку вишиваємо білки очей, ззаду голови вводимо голку, виводимо десь отут. Тут ниточки від нашої утяжки якраз потрапили під голку. О, вийшло. Ой, вибачаюсь. Так, перший білок готовий. І другий.
Ось так. Зав'яжіть декілька разів вузлик. Заховайте хвостики в голові. Так, оченята майже готові. Тепер нам потрібно взяти чорну пряжу. Дивіться, можете брати повний кусочок пряжі, а можете зробити ось так. Я розділила і залишила лише 2 ниточки з пряжі. Тобто, якщо взяти пряжу, де ж вона? Де ж вона? Знайшла. Якщо взяти пряжу, то її можна розділити на декілька пасем. Бачите, ось так. Тобто ви берете, розділяєте, залишаєте лише 2 ниточки. І цими 2 ниточками можна вишити. Хочете більш такі явно виражені, тоді не розділяйте. Ззаду голови вводимо голочку. І вишиваємо спочатку вії. Ось так. А потім бровки. Трішки наповнювача вилізло. Нічого, заберемо. Так, це перша брівка. І зараз буде друга. Ось так. І тут же можете вишити і ротика. Щоб наш малюк посміхався. Виводимо голочку назад. Підтягніть і зав'яжіть декілька разів вузлик. Ви можете залишити песика так, а можете зробити йому ще маленький шарфик з будь-якої пряжі. З залишків навіть, які у вас залишаються від в'язання, сюди вони дуже добре підійдуть. Ось такий малюк у нас вийшов. Підправимо трішечки йому отак. Дивіться. Таке солоденьке маля. Тепер, яка у вас є пряжа, будь-якого кольору можете взяти. О, я знайшла щось таке дуже-дуже яскраве. Під руку попалося. Ви можете не робити цього, можете взяти допоміжний колір. Відрізаєте хвостик, зав'язуєте. Оці довгі хвостики також потрібно відрізати і запаяти. От і все. Наш песик готовий. Дякую, що в'язали зі мною. Не забувайте ставити лайки.
вподобайки. Не забувайте писати коментарі, ділитися в своїх соцмережах, якщо є бажання, щоб мене більше людей побачили та про мене дізналося. Також підписуйтесь на мою сторінку в Instagram Гюнешоргю. Буду рада всіх бачити. Всім гарного дня, до нових зустрічей!